І наостанок – день народження на сцені. Миколаївська поетеса Ольга Сквірська відзначила свій ювілей. За словами самої авторки, хотіла, аби цей день запам'ятався і їй, і глядачам. Сложу в саквояж все, что нужно для жизни счастливой. Палатку и пляж, леденцы и цветущую сливу, звезду золотую, она мне для праздников будет. Миколаївська поетеса Ольга Сквірська відзначила свій ювілей. Хтось вважає день народження сумним святом, однак Ольга його дуже любить. Тому вирішила розділити цю радість не тільки із рідними, але й з усіма, кому подобається її творчість. Поет должен, наверное, в свой день рождения выйти к читателям, читать свои стихи, рассказывать о себе, общаться. Вот именно в таком формате. Ольга уже членом Союзу письменників України випустила дві власні книги. Так скромно говорить про свої досягнення. Що ж до планів на майбутнє, загадувати не любить. Каже, головне, щоб писались вірші. Вітати іменинницю прийшли рідні, друзі, колеги по перу. І, звичайно, найрідніші. Мама каже, вірші Ольги – відображення її характеру. Такі ж чуттєві та зворушливі. Адже Ольга із дитинства була чуйною до чужої біди. Вона повернулася додому пізно, після курсу англійського язика, і на остановці зустріла стару жінку, яка плакала і просила, щоб її хтось взяв, їй негде було ночувати, тому що син її не пускав додому. И Оля ее привела к нам домой. С моей мамой она в комнате ночевала. А после этого она написала стих «Случай». И это было такое трогательное стихотворение, что мы просто рыдали. Кожному, хто прийшов на святковий вечір вітати іменинницю, було що згадати та що побажати. Артема Куцолапського, наприклад, з Ольгою звела спільна робота на журналістській ниві, а подружила – любов до поезії. А Тетяна Монахова з Ольгою познайомилася через соцмережі. І товаришують уже багато років. Наші відносини почали складатися іменно в той момент, коли я знав, що Оля пише. Случайно обнаружив какую-то папочку за ее рабочим столом, там были какие-то ее стихи. Это наверняка были стихи ранние, причем, как она потом мне рассказала, ну, с этого момента, как я узнал, что Оля пишет, я ей сказал, что я пишу, у нас сразу отношения начали налаживаться. И с тех пор мы очень хорошо дружим, она вот один из самых близких моих друзей в этой жизни. Желаю ей оставаться такой же вдохновенной, искрометной, красивой, молодой, чтобы у нее хватало запала и желания не просто творить, не просто делиться своими стихами, но и организовывать вокруг себя пространство, создавать вот это креативное творческое пространство и собирать вокруг себя интересных, талантливых людей. Були цього вечора і зворушливі слова, і щирі вітання, подарунки і сюрпризи. Багато поезії і, звичайно, святковий торт. Тож іменинниця обов'язково запам'ятає цей ювілейний день народження. А можливо, отриманий заряд позитиву згодом виліться у нових поетичних рядках. Тетяна Коренківська, Сергій Каланджов для «Об'єктиву».